Міська садиба Івана Інзова початку 19 століття – нині один із найстаріших будинків-пам'ятників Дніпропетровська і за сумісництвом музей літературне Придніпров'я. Замість розкішного саду та омріяного літературного кафе, віднедавна тут красується купа будматеріалу та наповну працюють ремонтники. Незабаром по сусідству з'явиться АТБ. Представьте себе, что в маленьком музейном дворике появится, как я сказала, в 3 метрах разгрузочно-погрузочная площадка, куда круглосуточно будут подъезжать автомобили, которые будут разгружать товар для маркета. Во-первых, это отвратительно само по себе, вот такое как бы совершенно немыслимое соседство, а кроме того, это опасно для посетителей. Про таке сусідство музейників не попереджали. У двір просто заїхала бригада та почала будівництво. Від них же і дізналися про перетворення спільного дворика на господарський. Відкриття маркету в жовтні. 3/4 цього двора, тобто все, що заштриховано, принадлежить музею. Апріорі, розміщення тут, от цих всіх, навіть цього будівельного мусору, воно вже протизаконне. Звістка шокувала не тільки музейників, а й пересічних дніпропетровців. Аби зупинити процес, почали збирати підписи. Слоган «Хліба і зрелище» характерен для деградуючих націй. Ми ж вважаємо, що Україна і українці – це нація, яка має розвиватися, яка стремиться до саморозвитку. І таким образом недопустимо, щоб подобні речі відбувалися в самому центрі Дніпропетровська. Директорка музею Олена Аліванцева пропонує варіант рішення – зробити заїзд із вулиці Сірова, а історичний дворик, в якому прогулювалися Валер'ян Підмогильний, Михайло Світлов, Олександр Пушкін, залишити в спокої. Керівництво АТБ запевняє – компромісне рішення шукають. Наше собственне приміщення, в якому проводяться ремонтні роботи. Ніхто не займається територією літературного Придніпров'я, але єдине, що у вас теж є сусіди. У вас теж є, можливо, к ним питання по взаємному використанню території. От ми зараз це обговорюємо намірено, позитивно, конструктивно для обох сторон вирішити дану ситуацію. Поки не будуть вирішені всі існуючі проблеми, в планах дати відкриття є. Як уживатимуться музейники та комерсанти у спільному дворі? Літературне Придніпров'я, філія Дніпропетровського історичного музею імені Яворницького, його директор Надія Капустіна. Свої коментарі відклала на понеділок. Пообіцяла, що саме в цей день ситуація має владнатися. Евеліна Михайленко, Дмитро Бельшак. Новини 9 каналу.